Безпосередніми учасниками збройного протистояння на Сході стали навіть діти. 16 неповнолітніх сиріт із міста Сніжне, це Донецька область, стали розмінною монетою у війні. Їх везли до Дніпропетровщини, рятуючи від куль, проте автобус перехопили бойовики і доправили його до Ростова. Мовляв, там безпечніше. Після переговорів на найвищому рівні та щоб уникнути міжнародного скандалу, Росія таки звільнила бранців минулої ночі. Чартерним рейсом діти-сироти прибули до аеропорту Дніпропетровська. Там їх зустрічала наша знімальна група. На годиннику 12 ночі – порожній зал Дніпропетровського аеропорту. На аеродром сідає чартерний літак із Ростова. Щойно відкриваються двері ВІП-терміналу, зал очікування наповнюється дітьми. Це їм, сиротам зі Сніжного, терористи ДНР влаштували екстремальну екскурсію до Росії. Шістнадцятеро неповнолітніх від 6 до 17 років. У четвер вони разом із трьома вихователями мали виїхати на Дніпропетровщину у Криворізький дитячий табір. Проте о 10 ранку з ними різко обірвався зв'язок. В 10 часов связь прервалась, и больше мы не смогли связаться с сопровождающими. И средств, и массовая информация, а также по интернету мы узнали то, что узнала вся Украина. Конечно, волновались, конечно, хотелось, чтобы побыстрее действительно дети прибыли туда, где их ожидают. Проте бойовики ДНР вирішили інакше і на першому ж блокпості зробили сиріт заручниками. Автобус з написом «Діти» зупинили озброєні люди з георгіївськими стрічками. Погрожуючи, наказали водієві розвертатись. Одна прийомна матір встигла забрати з автобуса своїх 9 дітей. Усіх інших у супроводі озброєних людей відправили до Росії. Мовляв, на Дніпропетровщині на дітей чекає небезпека. На блокпостах за Донецьку Народну Республіку. Надя, нічого не сказали. Ви раз сказали, опасно в Дніпропетровській, відвеземо в Росію, там безпечно. Того ж дня російська сторона дозволила перевести українських сиріт до Ростова без жодних дозвільних документів. Міністерство юстиції України миттєво подало позов до Європейського суду. За усіма міжнародними нормами це було фактичне викрадення дітей. Питання про повернення сиріт вирішувалось на найвищому державному рівні. Аби уникнути міжнародного скандалу, Росія таки відпустила неповнолітніх заручників. Чартерний літак для евакуації сиріт із Ростова надав особисто губернатор Донеччини Сергій Тарута. Дводобову екстремальну екскурсію діти витримали мужньо. Все було нормально, було, да? Да. Нам було хорошо. Ніхто не обіжав, все було. Ні. Нині усі вони поїдуть до дитячого табору у Кривий Ріг. Там на них вже чекають 120 дітей з Краматорська та Горлівки. Якщо у цьому буде потреба, Дніпропетровщина готова залишити сиріт на увесь час воєнного конфлікту на Донбасі. А от у найменших гостей із Донеччини на літній відпочинок уже є великі плани. Я хочу купатися, з дітками потуситися в лагері, хочу на річку збігати. Ми дуже раді, що все-таки діти в Дніпропетровській області і що вони будуть там, де для них все готово для відпочинку і оздоровлення.